ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання сьогодні у випуску. В Городоцькому виправному центрі засуджені розпочали протестну акцію. Вони вимагають права на вільне пересування територією закладу, вільного вибору місця роботи та офіційного працевлаштування. Завтра зранку ми збираємося таким самим складом і фізично підемо до калітки, чи нас випускають. Вона закрита, ми визиваємо національну поліцію. Причіп від'єднався від вантажівки та врізався у тролейбус. ДТП трапилось сьогодні на вулиці Данила Галицького у Рівному. Так їхав по ямах, його гойдало, і десь оцепився. Такі наші дороги, що я можу сказати. Засуджені до обмеження волі, які відбувають покарання у Городоцькому виправному центрі, розпочали протестну акцію проти незаконних, на їхню думку, дій адміністрації установи. Свої вимоги вони перелічили у колективній заяві, яку сьогодні, за словами представника ініціативної групи Юрія Баранова, підписали понад 160 засуджених. Засуджені до обмеження волі вимагають права на вільне пересування територією виправного закладу та 5-кілометровою зоною навколо нього, а також вільного вибору місця роботи, зміни розпорядку дня та офіційного працевлаштування. Начальник Городоцького виправного центру Віталій Гордіюк вважає, що такі вимоги засуджених не мають законних підстав. Подробиці далі у сюжеті. У їдальні Городоцького виправного центру розпочинаються збори. Їх ініціювали засуджені до обмеження волі, які відбувають тут покарання. Ці люди вважають, що адміністрація установи незаконно позбавляє їх волі. Колективне звернення зачитує представник ініціативної групи Юрій Баранов. Вчиняються щодо нас дії, за які передбачена кримінальна відповідальність. А саме частина 5 статті 146 Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі групою осіб. Копію звернення вони вже надіслали прем'єр-міністру України, міністру юстиції та міністру охорони здоров'я. Засуджені вимагають права на вільне пересування територією виправного закладу та 5-кілометровій зоні навколо нього, а також вільного вибору місця роботи, зміни розпорядку дня та офіційного працевлаштування. Наші вимоги заключаються в тому, щоб нам надали наші конституційні права, які затверджені законом. Це вихід 5-кілометрову зону. В першу чергу, це можливість працювати на будь-яких підприємствах, які ми хочемо. Нам такого права не дають. Нам кажуть, куди ми йдемо, направляють на неповний робочий день, направляють людей без договорів. Ми не маємо трудової книжки, не можемо нормально себе оформити, ніякого соціального пакета і близько немає. Незаконне позбавлення волі більше 300 чоловік – це є масштабний кримінальний злочин. Окрім того, засуджені вимагають звільнити начальника Городоцького виправного центру Віталія Гордіюка, начальника Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Міністерства юстиції Михайла Дзюдзя, керівника Рівненської місцевої прокуратури Володимира Самардака та прокурора області Богдана Подубинського. Адміністрація на діалог з нами не йде. Оскільки є люди на зв'язку з інших виправних центрів, вони нам пояснюють ситуацію, яка є в них, і вона кардинально відрізняється від того, що ми бачимо тут. Звертаючись до адміністрації, ми чуємо в кращому випадку тільки, що ми розберемося. Тобто це не є страйк, це не є якась непокора чи ще щось. Ми не є фахівцями в цьому питанні. Тому ми звернулись до суду, ми викликали вас і хочемо, щоб ті люди, які уповноважені розбиратись в таких питаннях, звернули на нас увагу і пояснили, чи праві панове адміністрація, чи праві засуджені. Заяву про вчинення злочину, а саме позбавлення волі, засуджені передали патрульним поліцейським, яких викликали на збори. Начальник Городоцького виправного центру Віталій Гордіюк вважає, що вимоги засуджених не мають законних підстав. Засуджені у виправних центрах до обмеження волі, виходячи за межі території, повинні перебувати під наглядом. Є в нас внутрішня інструкція Міністерства юстиції, вона перебуває з грифом для службового користування, в якій це зазначено, ця норма.
Далі, з приводу працевлаштування за межами і в межах виправного центру. Значить, статтею 59 Кримінально-виконавчого кодексу чітко написано, що засуджені до обмеження волі повинні сумлінно працювати у місцях, визначених адміністрацією установи. Тобто, Кримінально-виконавчий кодекс не дає їм права вільно обирати місце роботи. Ще офіційне звернення до нас не надійшло, хоча ми знаємо, в зв'язку з тим, що було озвучено ряд питань, нам відомо ті питання, які були озвучені. Наскільки я знаю, є такі звернення адресовані в тому числі і до прокуратури. Звичайно, що в межах своєї компетенції такі перевірки будуть проведені по всіх питаннях, дану оцінку і, відповідно, надану відповідь. На час зборів у їдальні виправного центру у першу зміну сьогодні, за інформацією начальника установи, на роботу не вийшли 82 засуджених. Поки Віталій Гордіюк не готовий кваліфікувати такі їхні дії. Протестувальники ж обіцяють у разі відсутності реакції на заяву з боку правоохоронних органів продовжити свою акцію. Повторні збори готові провести 4 лютого, де збираються звернутися до президента. Завтра зранку ми збираємося таким самим складом. І фізично підемо до калітки, чи нас випускають. Вона закрита, ми визиваємо національну поліцію, складаємо таку саму заяву, підписуємо і розходимося, тому що ми повинні дотримуватися режиму установи, яка зараз є. Зазначимо, що загалом у городку відбувають покарання 282 людини. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне. Зазначимо, що сьогодні у Городоцькому виправному центрі загинув один із засуджених. Як розповів керівник установи Віталій Гордіюк, чоловік упав зі сходів та вдарився головою. З його слів, у засудженого була епілепсія. На місце події працівники Городоцького виправного центру викликали швидку. Медики констатували смерть чоловіка. Загиблому було 32 роки. Він житель міста Ковель Волинської області. Да, на жаль, сьогодні стався цей трагічний випадок. Це засудженого стався епілептичний напад. Це попередня інформація, я не можу давати правову кваліфікацію, тому що працює слідчо-оперативна група. Відповідно, я думаю, що результати будуть, тому що буде однозначно кримінальне провадження. Більше про ситуацію у Городоцькому виправному центрі дивіться сьогодні у програмі «Тема дня». Гості студії – начальник центру Віталій Гордіюк та керівник Центру безоплатної правової допомоги Василь Овдіюк. На сьогоднішній день ще жодна громада, яка заявила про свій перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, офіційно до Рівненської облдержадміністрації документів не подавала. Про це повідомив заступник начальника відділу релігії та національностей Рівненської ОДА Ігор Соколовський. За його словами, сьогодні до облдержадміністрації приходили представники двох релігійних громад – сіл Жален та Збуж Костопільського району, які згідно рішень зборів громад вирішили змінити конфесійну приналежність, аби отримати консультації. Всі очікують прийняття парафіяльного статуту. На сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, об'єднавчий собор, який відбувся 15 грудня 2018 року, затвердив статут церкви в цілому. Статутів інших релігійних організацій цієї церкви, тобто єпархіальних управлінь, релігійних громад, монастирів, духовних навчальних закладів, поки що статутів цих немає. Ну, вони, мабуть, є як розробки, напрацювання, але офіційно вони не затверджені. І ці документи повинні бути розглянуті і прийняті на засіданні, на першому засіданні Синоду Православної Церкви України. На Рівненщині від початку року 7 громад заявили про своє бажання змінити конфесійну приналежність. З них 4 громади у Костопільському районі – це села Деражне, Жален, Мала Любаша та Збуж, громади сіл Копиткове та Урвенна з Долбунівського району, а також село Івання на Дубенщині. На зборах у селі Заболоття Володимирецького району, які відбулися вчора, громада вирішила залишитися в юрисдикції УПЦ Московського патріархату. Вони збирають збори, складають відповідний протокол зборів, проводять голосування і тоді приходять до єпархії, пишуть відповідне прохання на ім'я керуючого єпархії. І тоді, вже якщо є священик, є такі громади, які із священником переходять, а є такі, які без священика приходять. Якщо без священика, то наша єпархія буде призначений священик на цю же парафію. Це була ініціатива зовсім сторонніх людей, які приїжджали в ті чи інші сільські громади, сільські ради. Десь на основі сільських рад у клубах проводилися збори. Збори проводилися, де, наприклад, село Урвена, там навіть
церковна община, ні священник, ні церковна община не брали участі у цій нараді. Наскільки я знаю, там збирали якісь голоси, але їх було дуже мало. Свою приналежність має виявляти церковна громада, церковні люди, люди, які ходять до церкви. 568 громад та 14 монастирів Рівненщини мають змінити назву відповідно до нової редакції закону про свободу совісті та релігійні організації. Міністерство культури оприлюднило перелік релігійних організацій, які діють на території Рівненської області і входять до складу Української православної церкви Московського патріархату. Його сформували за результатами релігієзнавчої експертизи. Згідно з повідомленням на офіційному сайті Мінкультури, релігійні організації, які потрапили до списку протягом 3 місяців, мають внести у свій статут зміни та вказати, якому релігійному центру вони підпорядковуються. Окрім релігійних громад та монастирів, таку ж перереєстрацію мають пройти наявні в області єпархії УПЦМП, Рівненська та Сарненська, 2 духовні училища при монастирях у Корці та Городку та 4 братства Рівненської єпархії. Частина довідок про щеплення проти кору, які видали в Рівненській області, є сфальсифікованими. Про це заявив директор Рівненського обласного лабораторного центру Роман Сафонов. Так, за статистичними даними, понад 95% дітей Рівненщини вакциновані проти кору. У той же час, з початку року, на кір в області захворіло 1112 людей. Це, на думку Романа Сафонова, говорить про підробку документа про вакцинування. За таке порушення передбачено кримінальну відповідальність. Коли епідеміологи проаналізували стан щепленості, досить гарні цифри, понад 95% дітей вакциновані. Ця ситуація говорить лише про одне – масові факти фальсифікації надання довідок про щеплення. Хочу зазначити, що ці факти можуть мати наслідки як кримінальне порушення по відношенню як до батьків, так і до медиків, які не усвідомлює цієї ситуації. Проте маю зазначити, що позиція Міністерства охорони здоров'я наразі така, що якщо є позначки відповідно у карті щеплень, ніяких наразі в період епідемії кори претензій не буде, бо мета одна – найскоріше проведення відповідних протиепідемічних заходів. З початку року зафіксували 14 спалахів кору в навчальних закладах області. 6 випадків припадає на Радивилівський район. Кором захворіли школярі сіл Сестрятин, Срібне, Довгалівка, Нова Пляшева, Козин та вихованці ліцею номер 2 Радивилова. У Рівненському районі цього року захворіли на кір учні в Новоставі, Шубкові, Обарові, Городищі, а також Клевені. Зафіксовані випадки захворювання на кір у селі Сопачів Володимирецького та Балашів Березнівського районів. Спалах кору також зареєстрували у ЗОШ номер 13 міста Рівного. У Рівному тролейбус зіткнувся із причіпом, який від'єднався від вантажівки. Сталося сьогодні на вулиці Данила Галицького. Пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Ольга Ангелова розповіла, що причіп від'єднався під час руху автомобіля та виїхав на зустрічну смугу, де врізався у тролейбус. ДТП трапилося на вулиці Данила Галицького в районі мототреку о 15:30. Тролейбус рухався за третім маршрутом. Це перша зупинка, де заходять пасажири. Доки вони сідали до салону, в зустрічному напрямі їхала вантажівка з причіпом. Поки з невідомих причин причеп від'єднався і врізався прямо у тролейбус. За попередньою інформацією, травмувалася водійка тролейбуса. Зараз вона перебуває в міській лікарні. Встановлюють лікарі її точний діагноз. У тролейбуса зім'яло передню частину з боку водія. Тролейбус, я думаю, що вряд ли підлягає відновленню. Ви бачите, страшнувата картина. Слава Богу, що залишились ці живі люди. І оскільки це перша зупинка, то практично в тролейбусі зовсім мало людей було. Скільки, конкретно не можу сказати. Водій вантажівки віз дитячі іграшки. Він їхав з Харкова на Ужгород, але заїхав у місто, адже сам з Рівного. Їхав по ямах, його гойдало, і десь оцепився. Наші дороги, що я можу сказати. Кондукторку, пасажирку та водійку швидка відвезла до міської лікарні. Двох перших відправили до приймального відділення. Вони були проти, аби їх знімали.
Приймальне відділення доставлено дві жінки, одна із них пасажир тролейбуса, одна кондуктор. Наразі вони госпіталізації не потребують, має пройти до обстеження, будучи відпущені додому. Лікар травмпункту Роман Юкіш підтвердив, що не потребує госпіталізації і водійка тролейбусу. Після проведення рентгену переломів не виявили, зафіксували лише забіг грудної клітини. Володимир Струс, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Аукціон, на якому сьогодні мали визначити переможця на 20 мільйонів гривень для експлуатаційного утримання освітлення і світлофорів на дорогах державного значення в межах Рівненської області, не відбувся. Інформація про це з'явилася на сайті публічних закупівель «Прозоро». В оприлюдненому протоколі засідання тендерного комітету йдеться, що, цитую, «планом використання бюджетних коштів на 2019 рік по службі автомобільних доріг передбачено значно меншу суму видатків, ніж очікувалося». Кінець цитати. Речниця служби автодоріг Валентина Бізюк цю інформацію підтвердила, додавши, що інформацію, наскільки саме зменшено фінансування, поки що надати не готова. Це аж ніяк не вплине на освітлення автомобільних дорог державного значення області. Відповідно до закону про публічні закупівлі, якщо не складений договір з новим виконавцем, із старим виконавцем мають право складати договір на 3 місяці на 20% від суми, яка була використана в попередньому році. Зазначу, що останніх два роки світлофори та ліхтарі на дорогах державного значення обслуговує Здолбунівське ТОВ «Комбінат комунальних послуг». Для участі у новому тендері вони також подавалися. Сьогодні у випадку проведення аукціону вони мали би конкурувати із харківською компанією «Укрдорсвітло». Одинадцять людей загинуло в області через переохолодження від середини грудня минулого року до 25 січня 2019 року. Про це повідомив заступник головного лікаря Рівненського центру громадського здоров'я Ілля Філіпченко. Щоб уникнути переохолодження, медики радять одягатися в декілька шарів та в жодному разі не вживати на холоді алкоголь. Не залишайте відкритими, звичайно, кінцівки голову та руки. І зараз, як кажуть, модно, це йдуть очікувати. Щоб не замерзнути, рухайтесь. Якщо довго ви стоїте на вулиці, обов'язково і там чекаєте когось, можливо, то і бачите, що вам холодно, рухайте, можна там зробити пару легких вправ. Це для того, щоб ви зігрілися. Якщо ви десь йдете далеко, то обов'язково перед цим треба поїсти. Начальник обласного гідрометеоцентру Богдан Масовець розповів, що на території області очікується потепління. Також він закликав водіїв бути уважними. Завтра на Рівненщині зберігатиметься жовтий рівень небезпеки, сніжитиме, видимість буде обмежена 200-500 метрів. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. По температурам, то ми очікуємо вже незначне потепління. Воно буде супроводжуватися температурними показниками до 2 лютого, а це по ночам температура сягатиме до мінус 6 градусів, а в день 29, 30 і 31 січня ми очікуємо температуру до плюс 2 градуси тепла, мінус 3. І вже 1-2 лютого ми очікуємо вночі в нас буде мінус 2, плюс 3 тепла, а в день у нас буде до 4 градусів тепла. Чемпіон світу з плавання рівнянин Михайло Романчук виборов перше місце у запливі на 400 метрів вільним стилем на першому етапі Кубка Лен у Люксембурзі. Інформація про це оприлюднена на офіційному сайті змагань. У протоколі зазначено, що свою дистанцію 22-річний плавець подолав з результатом 3 хвилини 50,76 секунди, випередивши найближчого конкурента з Німеччини Поля Зельмана на майже 3,5 секунди. Зазначу, що торік на цих же змаганнях Михайло Романчук проплив 400 метрів на 2 секунди швидше. Його результат у Люксембурзі є поки що рекордом Кубка Європейської ліги з плавання. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці та на нашому сайті. Свої ж новини надсилайте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!